Вітаю усіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Сьогодні у Тернополі вшанували Олександра Орляка, бійця АТО, який загинув 6 лютого 2015 року поблизу Дебальцевого Донецької області. Відбулася поминальна служба в архікатедральному соборі, вшанували його на алеї героїв Миколинецького кладовища. І в Тернопільській спеціалізованій школі номер 5, де навчався Олександр Орляк, провели хвилину пам'яті. Це архікатедральний собор, у якому о 8 годині 15 хвилин відбувається поминальна служба. Прийшов шанувати пам'ять Олександра Орляка, ветерана АТО Микола Казюк, який служив у 80-й окремій спеціалізованій бригаді. Був на сході в Луганській області від серпня 2014 по травень 2015 року. Я вважаю, що це дуже важливо. І всі люди, які знають, які пережили втрату, які мають близьких, які втратили людей на війні, вони повинні це пам'ятати, вони повинні приходити, тому що тільки в пам'яті наші ми можемо відновити їхні подвиги і ми можемо оцінити справжню втрату цих батьків і справжню дань, яку дали ці воїни заради забезпечення і збереження нашої держави. О 9 годині 30 хвилин на алеї героїв Миколинецького кладовища зібралися рідні та друзі, які вшановують пам'ять молодшого сержанта, командира громади протитанкового батальйону 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади Олександра Орляка. Син був хорошою, чуйною, доброю людиною. І я думаю, що як самі кращі слова сказати, як сказали його побратими, що якщо він пішов, він справді прийшов на фронт не тільки для того, щоб просто відбути певний свій час і повернутися назад, а віддав своє життя і виконав свій обов'язок. У нього була доброта, чесність, любов. Ну і вічно він все був веселий, щасливий. Ну так сталося, що від нас забрали життя нашого сина для України. Він зробив справді настільки, скільки він міг зробити. Це Тернопільська спеціалізована школа номер 5, у якій з 1997 по 2007 рік навчався Олександр Орляк. Навчала Олександра Орляка у першому класі Наталія Фаріон, яка проводить хвилину пам'яті, розповідає учням 2 А-класу про бійця. Я запам'ятала Сашка дуже щирим, веселим хлопчиком, з таким вогником до життя в очах. В нього завжди було бажання жити, щось створити. І оце, напевно, дійсно, він створив найбільше, він захистив нашу землю. Завжди усміхнений, завжди з позитивом, завжди хотів щось зробити і намагався це виконати першим. Він підносив руку з будь-якими завданнями, які я просила виконати, і він завжди був в перших рядах. І, напевно, тому він і там був першим. Прошу встати. Вчився у вчительки, в якої я зараз вчуся. Мені Наталя Антонівна розповідала, що він написав, його мама написала таку книжечку про нього. Він був на війні, він там загиб. Він довчився 10 років. Сьогодні у всіх класах школи провели хвилину пам'яті. Ми пригадали Сашка, ми завдяки ньому зараз можемо спокійно вчитися, закінчити школу, поступити у вищі заклади. Сьогодні ми вшануємо його пам'ять і о 2 годині ми класом підемо на кладовище, щоб просто подякувати йому за все, що він нам зробив. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Зазначу, Олександр Орляк був нагороджений орденом за мужність 3-го ступеня за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України посмертно. Також у 2015 році отримав звання почесний громадянин міста Тернополя. 28 травня 2015 року на фасаді Тернопільської спеціалізованої школи номер 5 відкрили пам'ятну дошку бійцю АТО, каже Володимир Орляк. Годину тому на вулиці Текстильній у Тернополі відкрили почесне консульство Угорщини. Участь у відкритті взяв надзвичайний та повноважний посол України в Угорщині Іштван Ідярто. Про це повідомила консул Угорщини в Тернополі Тетяна Чубак. Працюватиме консульство щодня, крім вихідних, з 9 до 17 години, прийом громадян у вівторок і в четвер з 14 до 17. Тут, в Тернопільській області, поряд з традиційними сферами співпраці, як сільське господарство та переробка продуктів, харчування, ми бачимо взаємовигідні можливості співпраці і в таких сегментах, як легка промисловість,
металообробка та промислове постання. Ми вважаємо за важливі туристичні можливості області, красу природи, так спадщини архітектурної культури, гастрономічний потенціал регіону. Важливим завданням почесного консула буде ознайомити зацікавлених осіб і визначеними туристичними місцями регіону, але водночас, користуючись можливостями безвізових поїздок, привернути увагу на Угорщину, як на країну, яка обіцяє змістовне проведення часу. Більше про відкриття консульства розповімо о 17-й годині. І дивіться про це на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Завідувач цієї аптеки Ольга Жируха повідомила, що до 11 години 8 лютого працівники аптеки мають звільнити приміщення. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, у якому зараз аптека, у приватне орендування. Прекратили відпуск всіх соціальних проєктів, які ми обслуговуємо. Це саме це урядова програма «Доступні ліки», інсулінозалежні люди, які ми обслуговували все населення міста Тернополя, також 50-відсоткові лікарські засоби, рецепти поповнені безкоштовному відпуску лікарських засобів. Це обслуговування також учасників бойових дій, те, як нас планують в п'ятницю закрити, зміна замків, тобто виніс товару. Ми з свого боку також прийняли рішення, це було прийнято колективом, що ми теж припиняємо відпуск в зв'язку з тим, що нам теж треба розрахуватися з постачальниками, ну, а також налагодити документацію, зробити звітність. Нас повідомлена виконавча служба листом заказним. От, і причина того, що не підписання договору, що відбувся конкурс, на якому ми також не були повідомлені, в ніякому вигляді, в липні, в яких було прийнято рішення про передачу даної структури в приватну структуру. Тернополянка Любов Чукас купує ліки у цій аптеці впродовж 3 років. За безплатним, по безплатному рецепту, бо мого чоловіка цукровий діабет. І вчора виписала мені лікарка рецепт, а сьогодні вже нема, не получаю. Я тільки тут, бо то близько зійшла, бо не можу ходити, зійшла тут в центрі і пішла сьогодні, таке як сніг на голову. Навіть такого, вчора виписали рецепт, ніхто нічого не знає, сьогодні вже не дають. Економила десь до 300 гривень, бо тому що я получаю, в мене теж купа хвороб, у чоловіка таке саме. Ну, а тепер не знаю, що. Ми звернулися за коментарем до виконавчої служби обласного управління юстиції, яка надіслала заказний лист. Керівник управління Едуард Кольцов телефоном повідомив, що над виконавчим провадженням з приводу звільнення приміщення аптеки працюють фахівці служби, і коментувати ситуацію він зможе після завершення, коли саме, не сказав. Також наші кореспонденти намагаються взяти коментар у міської ради. Більше про це дивіться о 17-й годині, а також на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині на річці Дністер на ділянці Галич-Заліщики через потепління очікують підвищення рівня води до 80 сантиметрів. Про це повідомила метеоролог обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. За її словами, виходу води на заплаву не прогнозують. І на цьому у мене все. Наступний наш випуск о 17-й годині. З вами зустрінеться моя колега Богдана Сарабун. А також нагадаю, що наші новини можете переглядати у Фейсбуці на сторінці UA Тернопіль. На все добре!